Низка останніх подій, пов'язаних з рішенням Конституційного суду України, дає вагомі підстави вважати, що існує цілісний план, спрямований проти основ української державності. В даному випадку Конституційний суд виступає криголамом досягнень України на шляху до європейської і євроатлантичної інтеграції, руйнуючи антикорупційне законодавство, ухвалюючи персональне мотивоване рішення щодо антикорупційних органів. В лютому 2019 року Конституційний суд скасував закон про незаконне збагачення, внаслідок чого були закриті гучні кримінальні справи, які від нас вимагає суспільство. 27 жовтня рішенням Конституційного суду було фактично ліквідовано е-декларування. Такі дії суду мають низку не просто негативних, а катастрофічних наслідків як у внутрішньому, так і в зовнішньополітичному вимірі нашої країни. Кардинальним чином змінюється атмосфера відносин України з Євросоюзом, з нашим євроатлантичним співтовариством. Скандальне рішення було ухвалено відразу після закінчення місцевих виборів, які самі по себе в частині децентралізації несуть для нас дуже складні виклики національної безпеки. Синхронізація даних подій свідчить про цілеспрямованість і продуманість антидержавних дій. Виникає запитання, які зовнішні і внутрішні сили здійснюють диригування цієї ситуації? Хто зацікавлений в максимальному послабленні української влади, влади президента і згортання європейської інтеграції?